Море, екскурсії та нові знайомства. Діти з Чернігова повернулися з відпочинку в Болгарії. Організував поїздку благодійний фонд «Основи країни». Утім, допомогу надали і благодійники з Чернівців. Тут дітей гостинно прийняли, нагодували та провели в дорогу. Детальніше вже готова розповісти моя колега. З життєрадісними і засмаглими після тижневого відпочинку в Болгарії повертаються діти з Чернігова. За цей час знайшли нових друзів, побачили нову країну, сходили на екскурсії та насолодилися морем. Дуже сподобалося. У нас були у аквапарку, там були високі горки, і ми дуже класно з їх з'їжджали. В басейні купатися було класно. Супер, все сподобалося. Особливо море. Море там таке тепленьке, гарне, і краєвиди тут теж дуже гарні. Я трошки розгрузилася, мені стало трошечки легше. Я перестала боятися кожного звуку тепер. І мені на душі просто стало легше, це як збросити великий тягар, який був на серці такий довгий час. Ми знайшли багато нових знайомств, ми побули на морі, в басейні, купалися, відпочивали, їздили на екскурсію, бачили гарне місто також старовинне. Ми відпочили від всіх цих сирен, те, що хоч спокійніше нам, ми себе там відчували. Зараз дуже тяжко і це справді допомогло. Це були про сирени, вже не приходило на телефон, наприклад, що повітряні тривоги, і було якось легше набагато. І сонце, море, тому було легше. Мені дуже сподобалось, як все організували. Було дуже прикольно. Організував поїздку благодійний фонд «Основи країни». Кажуть, важливо, аби діти не лише відпочили та оздоровилися, а й психологічно відновилися. Ми вибрали такий напрямок, тому що діти – це наше майбутнє. У відпочинковий тур поїхали півсотні дітей віком від 8 до 17 років. Це діти батьків, які зараз боронять нашу країну. Це діти людей, в декотрих з них немає наразі постійного житла. Це переселенці із міст і Київської області також. Це є діти, які займають дуже гарні місця на чемпіонатах Європи і України. У нас є маленькі боксери. Маю надію, стануть в майбутньому кличками. Ось. У нас не було якоїсь специфіки, ми не вибирали саме якусь одну групу. Організувати поїздку вдалося завдяки благодійникам з різних міст України, зокрема із Чернівців. Нас дуже гарно приймали саме Чернівецька область, хоча нас жодної дитини немає. Але чужих дітей не буває, і нас годував завод «Гравітон», ми вже вдруге тут. Ми їхали туди, вечеряли, сьогодні у нас щось середнє між сніданком та обідом. І пан Бурбак. Всі, кого просив, ніхто не відмовив, і мені дуже приємно, що так відгукуються люди, коли ти просиш зробити добру справу. Ми просто дуже раді, що змогли хоч чимось допомогти і докласти якісь мінімальні зусилля для того, щоб діти оздоровились, отримали позитивний заряд і були готові навчатися і з новими силами приступити до нового навчального року. Основні витрати за поїздку взяла на себе приймаюча сторона з Болгарії. За словами організаторів, у найближчих планах також тур у Лапландію під час новорічних свят, до якої залучать дітей з різних міст України. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, «Теми дня», ТВА.